Друзі, всім доброго суботнього раночку. Рання пташка така Оксанці вже встала, бо позбиралася трохи помандрувати сьогодні, тому скоренько вже на ногах. Ну, а ви при суботі собі файно поспіть, відпочиньте, хто має можливість, а хто собі напланував на сьогодні купа роботи, то мусить трошки працювати. Всім гарного і мирного. Я є, в першу чергу йду на обзор погодки. Погода у нас дуже хороша сьогодні. Так файно виспався, я вам повідаю. Вчора собі трохи дав шпрайсу, попрацював і спав, як без задніх ніг, ну так якось говориться. Доброго ранку. Баба Теклі вже щось бігає по господарці. А я по своїй хозяйці по господарці мушу біти зрані. Обійшли господарку? Обійшла. І де тепер далі йдете? Поснідала, іду тепер віддихати. Та яке віддихати? Ви все віддихати. Як зрані віддихати? Я трошки віддихну, потім я ще маю роботу. Яку маєте роботу? Та дайте спокій, мені субота будемо віддихати цілий день, ні? Добрий день. Добрий день. Бачите, Оксана, вчора чого гранули паласині від слимаків. Гірко ми но зробили, а слимаки її так мотлошуть по чорній силі. А дивіться, скільки їх є отво. Нічого, ага. Дивіться, вони такі, як сами на то лізуть. На ті гранули. Скільки їх лежить. Ну, якщо вони живі, то відмінно. Та які живі? Вони все погинули, тепер на сонці. Загоряють. Оксана вчора сі подивила. Каже, так мотлошить ту гірку. Та має. Але дійсно допомагає. В осені грану. Наша троянда щось не розпускається. Вже мала розпуститися. Починати всихатись, то вже таке якби всихається тут було біля корені. Але чесно не розпускається. Думав, що будуть такі ладні квіти порозпускаються. Та що, та теж починає розпускатись. Ну, але такого чогось незвичайного нема. Сніданок сьогодні на мені. Йдемо дивитися, знаєте, що є в тому холодильнику, щоб щось заробити і їсти. Ковбаска єшим. Кремчиком намажуся. Так, набрав тої води багато в чайні. Трохи вилей мені. Помідорку візьмемо. Ковбаска є. Канапочки зараз та й зробляться. Чого ми тебе терпимо? Бо я сонце вашого життя. Все, тато, файно поїли. Покажіть цю камеру. Тепер йдемо прибирати в хаті. По першій годині виключать світло. Треба все нам скоренько встигнути. Я не хочу прибирати, бери бабу. Я теж не хочу. А не хлопська то робота, Таня, прибирати? Що не хлопська робота? А що, хлоп має кусити, будувати, мурувати і ще усильне. Нині будемо прибирати. Збираємося, бо зараз мама приїде вже з Миколаєва. А нічого не зроблено, ні? Не зробили. Йдемо, помаленьку будемо. Йдемо, бо зараз ще баба від нас втікне. Залучаємо бабу на поміч, та все. До праці. Ви теж беріться до роботи. Добре, йдемо. Все, бабу, кури нагодували. Ходіть до хати, будемо прибирати разом. Ви, я і тата. Я маю другу роботу. Яку я роботу? Я маю вантажник чистити. Та ми перше зробимо спільну роботу, а потім кожен свою. Ага, так ви хити, зробимо вашу, а свою робіть ви самі. Баба, ходіть, не грайте кін. Тупиш, поки я ще добра. Не махайте то палець, бо вон куриці порозлітає. Та
того дрібка того часнику ви маєте почистити? Ну, я ще піду, вона копаю більше. То що ви вже купаєте часник? Ну, а як же? То що вже треба купати? Ну, а як же? Вже висох, вже файний, виріс і висох, і все. Ну, його треба до того почистити, корінці побрізувати і повісити, навіть підсихає. Буде досить нам того часнику, що є? Там ще на городі є купа. Ви всі справите, повикопуєте все самі, та? То чесник, то ваше господарство. Може, ми хтось поможе? Навряд чи, навряд чи. Я жартую, баба. Беріться, беріться до роботи. Баба, то холодна зброя. Лишіться того. Мені треба бризувати. Ну, я знаю вас. Та руков легонько всунули, та і все, мені аж страшно. Ладно, йду я прибирати, а ви тут чистіть чесник. Я прибираю, а я... така, я вам скажу, опасна жінка. Ой-ой-ой. То що у вас там таке є за тими дверями? Якась потаємна кімната? Так. Що там є? Кошти є. Бабо, щось з курі то їсть. Спасайте, спасайте, скоренько. Щось і стало. Там обшато кіт. Опа. Де вон і папа, що він там робить, де звісно. Дай мені потика. Якого? Великого? То от дай, що ти кинеться до мене. Баба, мені ще страшніше стало, як ви ще ту довбеньку кинули. Може, хто що таке, я вам скажу. Йду я прибирати. Ладно. Весь. Тато, в мене є дві новини і дві недобрих. А чого? Перше, баба не йде з нами прибирати. Друге, нам треба прибирати додому. Не бояв. Зараз я піду сам забрав. Баба має другу роботу, тому все лишається на нас.